Дуже добре, що ви сфокусувалися на питаннях інформаційної безпеки. Сьогодні регулятор має працювати абсолютно в посиленому режимі, оскільки йдеться про пряму інформаційну агресію щодо України з боку, зокрема, Російської Федерації. Я знаю, що позов, який готували ми ще в РНБО з попереднім складом Нацради, дійсно вишуковували їх дуже так складно, але, слава Богу, знайшли. Він в суді, і в нас діє, на жаль, сьогодні лише тимчасова заборона на трансляцію російських телеканалів. Я вважаю, що заборона навіть тимчасова дозволила зберегти тисячі життів. Тому що якби в період, наприклад, травня, те, що відбулось в Одесі, і одесити бачили російські телеканали, я думаю, ми могли би втратити Південь України і ще якийсь регіон. І саме через те, що ми змогли захистити інформаційний простір, ми, в принципі, змогли захистити і інші регіони. Ви дуже добре знаєте, що росіяни першою справою захоплюють телевишки і перемикають телеканали. Колеги, я би дуже вас просила, щоб це було справою честі для кожного з вас, щоб телеканали держави-агресора були недоступні, тому що вони займаються не інформуванням, вони займаються інформаційним кілерством в найгірших традиціях. Взагалі і фашистської Німеччини, я думаю, вони їх перепльовують після навіть останньої інформації по Німцову і причетності там деяких українських депутатів до цього. Тобто рівень абсурду зашкалює. Ми маємо зробити все можливе. Рік тягнеться процес, рік ми не можемо, наша судова система, прийняти рішення про те, що це є злочини проти України і що це стимулює міжнаціональну ворожнецю. Це стимулює, що це загрожує безпеці людей, що це стимулює сутички міжгромадянські в Україні. Це реально пряма загроза, це передбачено всіма міжнародними нормами. І комітет тут готовий долучатися. Я думаю, що тут ми маємо мати чітку спільну позицію. Ми маємо це довести до кінця.